новини у файному ранку. Цієї доби в області сталася одна пожежа. У селі Глибочок Борщівського району горіло стихійне сміттєзвалище. Рятувальники вогонь загасили, ніхто не травмувався. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Цієї доби на Тернопільському ставі біля пляжу Циганка виявили маслянисту пляму невідомого походження. Представники Державної екологічної інспекції зробили відбір води для дослідження. Про це поінформував оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Євген Ісків. За ніч лікарі швидкої допомоги в області 425 разів виїжджали на виклики, у Тернополі – 150 разів. В обласному центрі госпіталізували 10 людей. В основному хворі зверталися за допомогою через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення або зниження артеріального тиску і температури тіла. І бригада швидкої виїжджала у Почаїв, там автомобіль злетів у кювет. У машині було четверо пасажирів із травмами. Двох із них доставили у Почаївську лікарню і ще двох – у Кременецьку. Про це повідомив старший лікар зміни швидкої допомоги Ігор Пухальський. І пам'ятайте, що сьогодні частина Тернополя залишиться без світла, а саме електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Володимира Великого, 3-4-6А, бульвар Дмитра Вишневецького, 1-3-4-5-6А, вулиця Симоненка, 1, вулиця Шпитальна, 10-18, вулиця Князя Острозького, 37-39-41-43 та з 12 до 18 години не буде електропостачання за адресами вулиця Липова, 39А, вулиця Митрополита Шептицького, 3-5А-11-15. Послуги тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на цьому у мене все. Слово передаю своїм колегам. Дякуємо за те, що завжди інформуєш наших глядачів актуальною і цікавою інформацією. Бажаємо тобі у свою чергу гарного дня і нехай на твоєму шляху будуть тільки позитивні новини. Дякую і вам також позитивних новин, гарного настрою, гарного продовження ефіру і нашим глядачам також тільки найкращих подій сьогодні. До зустрічі!